На страйк замість роботи у дніпропетровських дорожників увірвався терпець. Зарплати працівники не бачили вже майже півроку. У мене троє дітей, мені не чим їх кормити. І вони обіцяють, обіцяли февраль, обіцяли март, обіцяють апрель. Є кредити, є комунальні борги. Дітям треба щось їсти, розумієте? І таких, як Олег, на підприємстві 850. Їм заборгували понад 16 мільйонів гривень. І це лише зарплатний фонд. Грошей немає ані на техніку, ані на матеріали. Ремонтувати обласні магістралі дорожники припинили ще взимку, коли разом із снігом зійшов і асфальт. І нікому нічого не треба. Їздимо, засипаємо то шлаком, то ще якусь тімню, то срізом, а що ж воно? Воно б день давав, і його все, його немає більше. Було-було, але такого ще не було. Не то, що проїхати опасно для життя граждан, просто невозможно, тому що средств нет, не виділяють. Ми не працюємо, значить ми не латаємо ямки, а ями по колено. Через борги на усю техніку облавтодору накладено арешт, а це понад 800 одиниць. Виходити на магістралі жодна з машин не може, інакше відправиться на штрафмайданчик. З 16 декабря техніка знаходиться в розыске, вся техніка зв'язана з тим, що ми з нами не розрахувалась служба автомобільних дорог, ми не розрахувалися, відповідно, з поставщиками матеріалів, вони наложили через исполнительную службу аресты на все наше движимое майно. Робота, як я вже раніше сказав, 2 місяці паралізована повністю. Схемою, якій дорожники стали заручниками, наступна. Підприємство, їхній головний замовник, служба автомобільних доріг області, заборгувала 30 мільйонів гривень. За часів Януковича структура розпочала масштабне будівництво Дніпропетровської об'їзної дороги. З державного бюджету на розпіарений об'єкт, який так і не добудували, тоді виділяли мільярди. Утім, куди вони пішли, невідомо. Адже навіть з підрядниками служба автодоріг не розрахувалися. Ті подали до суду, рахунки служби арештували. І тепер сплатити борг облавтодору проблема. Було капітальне будівництво минулих років. Не розрахувалися з підрядчиками. Звісно, вони подали в суд, вони мають на це право. І заблокували счета служби. Момент розблокировки счета, ця сума дозволить не тільки погасити заробітну плату, задовженість по заробітній платі, але й почати роботу. У службі автомобільних доріг, кажуть, вже мають на руках ухвалу суду про розблокування рахунків. І переконують, облавтодорівцям виплатять гроші вже до кінця тижня. От тільки працівники не надто вірять і обіцяють, якщо не отримають зарплат, на дороги виходитимуть не латати ями, а блокувати рух. Ми підемо перекривати дорогу, діватися вже нікуди.